присягнули на вірність професії днями першокурсники Кам'янець-Подільського державного аграрного коледжу. Майбутні ветеринари мріють лікувати і рятувати тварин. На посвяті студентів була й наша знімальна група. Я ще з маличку дуже сильно любила тварин, і це мої, ну, я вважаю, що це моє покликання просто. Два десятки студентів-першокурсників коледжу Подільського державного аграрно-технічного університету обрали фах ветеринара. Гідно нести звання ветеринара! Клянусь! Ветеринарна медицина – це така наука, яка потрібна у будь-які часи, завжди. Особливо в наш важкий час для України потрібно допомагати тваринам, як і сільським, так і робітничим, таким як собаки, які працюють з людьми. Дітей це спонукає для того, щоб вони більш активніше працювали над собою, розвивались, навчались і примножили свої знання. У цих студентів попереду 4 роки навчання. За цей час вони навчаться не лише надавати допомогу домашнім тваринам, а й в екстремальних умовах рятувати їхнє життя. Наприклад, я врятую життя якоїсь собаки, яка буде шукати міни там або щось до того. І ця собака врятує чиєсь життя ще. Життя якогось хлопця, життя якоїсь сім'ї. З перших днів повномасштабної війни студенти коледжу рятували службових собак. Навчальний заклад підписав меморандум про співпрацю із першим військовим шпиталем ветмедицини службових тварин. Зустріли війну з зброєю в руках. Це був основний склад першого в Україні, першого військового шпиталю ветеринарної медицини Сил безпеки і оборони України. Це було 7 студентів 2-го і 3-го курсу, 2,5 роки пліч-опліч. Ми з ними проходимо військову службу, лікуючи службових штатних тварин. Отже, майбутні ветеринари отримують можливість працювати у шпиталі чи державних закладах Держпродспоживслужби Хмельниччини. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.